Краще з кращих умільців приготування кави бариста з'їхали з усієї України, щоб продемонструвати свої вміння. А головне – поділитися новими рецептами, які невдовзі можуть стати справжніми хітами вітчизняних кав'ярень. З ароматного фестивалю повернулися наші кореспонденти. 29 учасників із різних куточків країни. Усі вони досвідчені бариста. Завдання для всіх однакові – приготувати для суддів еспресо, капучино та авторську каву. Вкластися треба у 15 хвилин. Це не найважче, каже Руслан. Він не вперше бере участь у таких змаганнях. Саме головне – передати правильний вкус тих напідків, які ти готував вдома. Тому що ти готуєш определенний кофе, до якого ти привик, а на чемпіонат приїжджають люди зі всієї України, які привикли пити щось інше. Тут працюють лише з арабікою і тільки певних сортів. Крім того, обсмажувати кавові зерна бариста воліють власноруч. Зайва секунда, мовляв, може зіпсувати напій. Як Катерина з Дніпропетровська, у свою ніжну каву вона додає карамель та свіже пюре манго. Глядачам рецепт подобається. Усі учасники привезли на розсуд відвідувачів-дегустаторів свій власний оригінальний рецепт, який відшліфовували руками. Тому й вважають, що саме на фестивалі народжується нова кава. Це завжди творчество. Фактично всі авторські напідки хороші. Вони потім входять в реальне меню, в кофейні карти ресторанів і кращих кофеїн світу. Конкурс триватиме до п'ятниці. Лише тоді оголосять переможця змагань. За умовами фестивалю, саме він у травні представлятиме Україну на міжнародному фестивалі кави у Мельбурні. Олександр Казакова, Наталя Грищенко, Євген Коденцов. Новини телеканал «Інтер» Дніпропетровськ.